І якщо Збройні сили України все частіше переходять до наступальних дій, Росія вже починає готувати населення до військових невдач. В нашому генштабі повідомили, протягом тижня силами оборони на Криворізькому напрямку звільнили населений пункт Потьомкіно. На Курахівському напрямку населений пункт Павлівка. Втрати супротивника суттєві. Знов-таки в генштабі повідомили, Збройні сили України ведуть наступальні дії на певних ділянках фронту. Тим часом російські пропагандисти вже змінюють риторику. Мовляв, трансформація їхніх наративів свідчить про те, що жоден з планів Кремля щодо захоплення України на даний час не реалізовано. Почуємо. Пропагандисти почали готувати населення Російської Федерації до ймовірних військових невдач. Звичайно, про поразку відкрито ніхто не повідомляв, однак почали з'являтися повідомлення щодо важкого стану, а навіть і помилки військового керівництва агресора. Незважаючи на потужні зусилля противника щодо спроб негативного інформаційного впливу на Україну, на її захисників, російська пропаганда втрачає свою ефективність. Єдине, що в неї виходить, це розповсюдження явної дезінформації та фейків.